Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський та президент Європейського парламенту Роберта Мольсова. Доброго дня. Шановний пане президенте України Володимиру Олександровичу, шановна пані президентка Європейського парламенту Роберто Мольсова, ми вітаємо щиро від імені студентів, я також колись був студентом, щиро вітаємо вас. Ми всі знаходимося в стані війни. Серед чинників, які дають нам підстави говорити, що Україна переможе російського агресора, є два чинники – консолідація і єдність українського народу і міжнародна солідарна підтримка боротьби України за незалежність. І я констатую від імені усіх присутніх і відсутніх, що завдяки вашим зусиллям, пане президенте, ще не було такої консолідації єдності українського народу, напевно, за всю історію. Дуже дякую. Тепле дуже привітання, хоча трішки холодно сьогодні у Львові. Мені дуже приємно сьогодні бути тут, правда, і бути з Робертою сьогодні тут. У мене не буде великої якоїсь промови, тому що енергія студентства не дозволяє краще спілкуватись, діалог. Ось що, напевно, найголовніше. Я вважаю в цілому, що незалежність дуже сильно базується на вас, на студентстві. В минулому це боротьба за незалежність в складніших умовах, в революціях нашої держави і вибрання цієї незалежності. Сучасність – це те, як починалась повномасштабна частина цієї війни, повномасштабне вторгнення – це активна мобілізація. Я маю на увазі не те, що це в активний військовий час, а те, що це був актив наше студентство, і це їх вибір, і це не з палкою, як це в Росії. Це ніхто нікого не заганяв, це люди самі йшли для того, щоб боронити, знов виборювати цю незалежність і майбутнє. Коли ми переможемо, обов'язково переможемо Російську Федерацію, їх агресію, і майбутнє буде саме на вас, тому що це відновлення держави. Це така сама війна, така сама революція за незалежність, вже без втрат, але безумовно будуть потрібні сили, голова свіжа, молода, креативна, і те, що тут різні, але однакові тут зібрались, тому що із різних вузів, різний напрямок, але однакове спільне майбутнє нашої держави. Тому я вважаю, що студентство – це минуле, сучасне і майбутнє для потужної незалежної держави, якщо ми хочемо побудувати саме таку. Впевнений, що всі ми точно цього хочемо, і не тільки, а зробимо. Прагнути одне, а робити інше. І сьогодні я дуже радий, що знаходжусь саме тут, серед тих, хто зробить це, робитиме це. І я дуже радий. Круто, що запросили. Дякую. В іншому настрої, але, я думаю, можна сказати, наш спільний девіз, тому що бувають моменти, коли ти це говориш
і ми прощаємось з тими героями, і багато з них студенти, які пішли на війну і не повернулись. Вони завжди в серці, завжди залишаться студентами. Ми всі в душі студенти, так кажуть, а вони назавжди залишаться в нашій пам'яті. Тому що коли втрачаєш людей, це, напевно, щось таке порожнече всередині. Треба пам'яттю про цих людей це заповнити. Мені здається, це важливо. І тому іноді цю фразу, яку зараз з задоволенням скажу, ми говоримо, коли ми прощаємось. Іноді говоримо, коли ми пишаємось досягненнями наших військових, і дякую, що тут сьогодні сухопутники, скажімо так, об'єднаю вас таким словом. А іноді так хочеться такий настрій, як в День Незалежності, така гордість за державу. Тож, я думаю, в усіх цих випадках і зараз, коли така енергія тут, хочеться це сказати, і на цьому, напевно, завершу. Слава Україні! Героям! Thank you so much, first of all. Що ж, дуже дякую. І, по-перше, я хотіла б подякувати, пане президенте Володимире, за те, що я мала можливість заїхати сюди. Ми з вами говорили щойно про те, що ми зустрічалися у різні часи, у різні кількості, але дуже добре, що ми маємо можливість поспілкуватися з вами. Я сьогодні тут з вами, як президент Європейського парламенту, я також починала як активістка, студентка. І ще коли я готувалася до того, щоб приїхати до цього університету, визначного дійсно, то я, звичайно, прочитала, скільки видатних журналістів, поетів, політиків колись навчалися в стінах цього університету. Немає нічого кращого у житті, ніж мати можливість навчатися, навіть у часи війни у цьому одному з найкращих університетів, і бачити ті принципи, в які вас виховують. Я бачила вашу країну у різні часи. Ми зустрічалися ще 1 квітня минулого року, спілкувалися по телефону, віртуально, також мали можливість спілкуватися. І хочу вам сказати, що ви маєте пишатись вашим президентом, напевно, ніхто кращий не був би лідером для цієї країни. І знаєте, я чому це кажу? Тому що ваша країна знавала складні часи. Це був складний рік. Вам треба людина з принципами, з баченнями, з ідеєю, з дійсно коханням до країни, до її народу. Це нелегкі часи. Я бачив і бачила студентів, які записувалися добровольцями у війська, ставали героями. І я хочу сказати від імені всього Європейського Союзу, що ви будете членами Європейського Союзу, і Європа, і Європейський Союз слугуватиме домівкою вам також. А для цього вам треба продовжувати навчатися. Ні, ну я не тисну, звичайно, але всі ж на вас будуть покладатися, бо коли ви будете випускатися і думати, а що ви можете зробити для цієї країни, ця країна залежатиме від вашого таланту, бачення, досвіду, а крім того, від дружніх відносин, незалежно від того, з якого регіону України ви походите. Да? Але вам треба співпрацювати, треба зростати.
Я сьогодні відвідала кладовище, і там ми поклали квіти на могили військових, які загинули от якраз у квітні місяці минулого року. Це в той день, коли я була в Києві. Це навчає нас тому, наскільки важливим є життя. Наскільки важливим є ті пожертви, які ви робите заради майбутнього України, відтоді ми будемо підтримувати вас аж до перемоги. Я чимало навчилася від українців протягом останнього року, але хочу сказати те, що завжди я запам'ятаю це слова вашого національного поету Тараса Шевченка. Борітеся і поборете. Це правда у війні, це правда і по життю. Я просто хотів би сказати, що в мене не було достатньо часу на те, щоб зробити стільки візитів в Європу, бо ви знаєте, що я був в Сполучених Штатах, але я коли приїхав до Брюсселю своєю командою, ми трошки про них пізніше поговоримо, до речі, дехто з них якраз навчався тут в університеті, ми тут найкращих позабирали. Так от, коли я приїхав до Брюсселю, були питання від журналістів, чому. Буквально перша ж зустріч, ми зустрічалися в парламенті з Робертою, і, власне, тоді вже Роберта, вона була першою, хто приїхала до Києва під час війни, у квітні. І це було дуже-дуже важливо. Дуже-дуже дякую. Дуже мужня жінка. Дуже мужній президент. Дякую дуже. Дякую. Прошу. Пані президентко Європейського парламенту, we are very honored and grateful for your visit. Пане президенте Володимире Олександровичу, ми дуже вдячні вам за все, що ви зараз робите, за кожен крок свідомий, який ви робите, і навіть несвідомий, за кожен навушник для перекладання, який ви підкладаєте, коли вам хочуть задати питання російською. За кожен такий момент ми дуже вдячні, це для нас багато означає, ми це дуже цінуємо. Моє питання стосується освіти. Зараз формується бачення відновлення вже зруйнованих міст, і Херсону, і Маріуполя, зараз це Бахмут, і дуже багато інших міст. На жаль, яке в цьому плані відновлення займає місце освіта? Як ми можемо прийти до її повноцінного відновлення? Можливо, можете якісь кроки назвати. Дякую. Дякую за запитання. Тут, до речі, Європі, Європарламенту, Євросоюзу також прийдеться попрацювати, тому що все це відновити – це дуже дорого. Тому прекрасне запитання. Я не впевнений, що вас буде цікавити моя відповідь. Я вам відповім, а потім мене буде цікавить відповідь Роберти. No pressure. У нас дійсно, ми почали з того, що ви сказали на самому початку, що дійсно Львів в цілому, Львівський університет, багато університетів нашої держави прихистили, багато дійсно людей, студентів, матерів з дітьми зі Сходу. І реновація освітньої мережі нам дуже потрібно. Ми розуміємо, що ми почали з вами діяти як у всьому світі під час ковіду. Ми почали працювати над онлайн-програмами, але ми з вами розуміємо, що немає в цьому, скажімо так, студентства в цьому немає. І я вважаю, що від цього немає спіріт такого студентського і нема соціуму. Все це не так. Я вважаю, що через цей рівень інших знань, онлайн прекрасні програми, там, де це вже після першої освіти, точно після школи, тощо, це коли ти хочеш додаткові отримати знання, все це прекрасно. Паралельні заходи, вони потрібні, вони як книжки, вони потрібні. Все це потрібно, щоб
підтягувати свої знання до рівня, до якого ти сам обираєш. Ось вони, онлайн-програми. Вони нам дали можливість попрацювати, не повністю, знаєте, повністю не втратити освітній простір. Але, тим не менш, вони не вирішують такі питання. Тому потрібно відновлювати програми, відновлювати, будувати університети. Що тут скажеш? Робити там, де ми деокупували, ми там бачимо, в Харківському регіоні, там, де ми прийшли, ми побачили, що великі проблеми. Все це робити, але не тільки в цеглинами та будується освіта, але, безперечно, і в усі міста, куди ми прийдемо, ми повинні це зробити. Простір, він повинен бути більш сучасний, на мою думку. Знання більш сучасними, на мою думку. Я вважаю, що освіта повинна бути така, до якої хочеться йти. Розумом і ніжками. І інфраструктурна приваблива дуже. І знаходитись серед людей, а не тільки в онлайн, як я вже сказав. І знання. Рівень та викладацького складу, рівень студентства, все це залежить. Тобто це, знаєте, як зі знаннями, це як це обійми. Повинна бути хімія. І тоді ти щось знаєш. Ти щось винесеш з університету чи будь-якого закладу, вищу або вишів, або шкіл, тощо. Всюди така проблема, я вважаю. Інфраструктура і знання. Знання – новий підхід. При всій академічності, яка потрібна в деяких галузях, потрібно зрозуміти і побачити, що відбувається у нас на полі бою. Де слабкі у нас місця? У нас, які галузі у нас були слабкішими? Або, знаєте, якщо чесно, після там дронів, після ударів дронів, я не говорю, що IT найголовніше. Ні, подивіться, і весь світ бачить, який пріоритет. Багато речей. І безпека, і куди вони били, і енергетика, і чим вони били, і IT-галузь, і також, і зброя, і технології, тощо. Багато-багато речей. Куди били? По енергетиці, по питній воді, тобто екологія дуже також важлива. Тобто війна показала актуальність. Сьогодні є від мене, від мого офісу, запит до Кабміну і до депутатів нашого парламенту. І я впевнений, що цей запит, він в усього світу і від європейського континенту. Безпека. І я вважаю, що від цієї безпеки, від пріоритизації, саме пріоритизації галузей, які потрібні сьогодні Україні, розвивати потрібно на майбутні 10, 20, 30 років, від цього всього буде запит на фахівця. І цей запит від нас вже є, будуть напрацювання, і після того, як закінчиться війна, закінчиться перемога, ми почнемо відбудову. І, як я сказав, відбудова, вона не тільки в цеглинах, і освіта не тільки в цеглинах. Безперечно, хочеться крутої інфраструктури, класної, привабливої, але відновлення і пріоритизація професій буде, а від цього буде і запит до мережі студентства, освіти, школи, садочку. Думаю, так. Будь ласка. Perhaps to follow on the president's point about, продовжуючи слова президента ж про те, що нам треба робити. Тут ми говорили про відбудову будинків, які були знищені, але також і про відбудову освітнього сектору, оскільки це дуже важливий елемент будь-якої держави, яка розвивається. Європейська Союз пріоритизує сектор освіти, але, знаєте, коли хтось починає думати, а де ми можемо зекономити, то чомусь думають, що найпростіше це можна зробити в освіті, а ми цьому завжди опираємось. І
навіть от молоді такі люди на зразок ваших тоді втрачають певні можливості навчатися. Та тим не менш, ми не будемо зупинятися на університетах. Треба, може, змінювати іноді якісь там роботу, напрямки роботи, іноді 18 років, а іноді пізніше. Що я хотів вам ще раз сказати, що Європейський Союз пропонує величезну кількість можливостей. Навіть для країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу ще до того, як країна приєднається офіційно до Європейського Союзу, є величезна кількість і освітніх програм. І одна з найпотужніших програм якраз Європейського Союзу передбачає можливість для вас виїжджати, приймати участь у освітніх програмах інших університетів, а після того повертатись і використовувати той досвід для роботи в Україні. Я пам'ятаю, що я, наприклад, вивчала французьку під час навчання у Франції. Я не дуже добре там і сильно вивчала, але тим не менш ми могли їздити в різні країни, і за рахунок цього ми отримували кращу освіту, от і французьку мову навчилися. А коли ви відбудуєте свою країну, ви зможете здолати увесь світ. Останнім часом йде інтенсивний розвиток штучного інтелекту, і студенти зі всього світу користуються ним, щоб написати курсові дипломні роботи. На Заході виникла дискусія, що проблема не у тому, що студенти надто дурні, а інтелект надто розумний, штучний. А проблема у тому, що в дипломних і курсових роботах вимагається надто багато води, і вони є надто шаблонні. Чи планується переогляд сучасної системи освіти і зробити її більш творчою, аніж вона є зараз? Дякую. Мені здається, я в принципі почав про це говорити, ми готові, ми і дуже відкриті. Ми дуже відкриті до багатьох речей, і навіть креативність, я думаю, що без неї просто буде неможливо відновити державу. І так і є, я дуже довго про це говорив з точки зору дронів, можу про це говорити з точки зору і IT, і точки зору історії, і нам історія потрібна, нам всім. Подивіться, ми сьогодні дійсно так сильно об'єднані, схід-захід, всі частини нашої держави. Безумовно, дуже хочеться більше розуміти, більше знати, і не тільки нам. Сьогодні Роберта мені сказала, що я був правий, що і вона погоджується, що знати Україну, приїжджати сюди. Бачити своїми очима, що відбувається. І для нас потрібно зробити нашу державу. Ми зараз дуже популярні, тому що ми потужні. Потужні, і через війну всі бачать нашу незламність. А після війни ми повинні бути привабливими по інших причин, тому що у нас розвинуті галузі, то у нас є культура, і все це у нас є. Але про це треба розповідати. І тут потрібен дуже креативний підхід. Культура, історія, освіта, наші фахівці всі знають. Ви це знаєте, ви політехніка, ви знаєте, який у нас крутий кластер, наприклад, айтішників, так? Дуже, але вони працюють всі на когось, на ту чи іншу державу. Тобто я не вважаю, що ви повинні бути такою живою українською сировиною, такою талановитою, а саме робити максимум. Максимум у Львові є хаб, у Києві є, у Харкові є айті-хаб, да? Там потужний достатньо робити. І оцифровувати ціли галузі. Ось що потрібно робити. А щоб це робити, відповідні потрібні фахівці. І тому креативний підхід, я там не почув про дипломи, просто я не почув, що ви хочете від мене. Ви ж айтішники, і придумуйте, будь ласка, як креативно підійти до дипломів. Ну, цю частину я не почув. Да. Тому у відновленні держави, і завжди це було, після кожної війни, а наша війна, вона особливо така страшна, і в сучасному світі, в сучасних технологій, для креативу буде багато-багато місця і часу. Впевнений в цьому. Дякую. Я курсант Бурмага
Національної академії сухопутних військ факультету сил підтримки. Пане президент, ви вже дали свою відповідь на питання, який день для вас був найважкішим. Хотів би вас запитати, який момент для вас був найпереломнішим? Найпереломніший момент для мене, перш за все, цей статус я поважаю більше всього, для мене як для громадянина України. Найпереломніший момент для мене був 24 лютого. Я вважаю, що це було внутрішня позиція моя, як кожного громадянина, захищати державу, яка б не була ціна, стояти до кінця, перемогти. Тому що так не можна, стільки людей, стільки сил віддано, щоб потім програти. Просто неможливо. І тому я вірю і знаю, що буде перемога. І я вважаю, що це саме цей день для багатьох нас. Комусь було дуже складно. Хтось поїхав, хтось побіг, а хтось стояв, а хтось, ми бачили, як наші військові, ДСНСники також витягували навіть з-під завалів домашніх тварин. І кожен робив якусь дуже-дуже важливу річ. Бив ворога, або працював, або був студентом. І я вважаю, що в цей день ось всі ми стали тією нацією, про яку так часто і дуже багато всі писали, згадували. Дуже важливо відчувати, що ти нація сьогодні. Ось такий день для мене. Він, напевно, такий, да. Дякую. Дякую. Мене звати Вікторія, я навчаюся на другому курсі в спеціальності комп'ютерна інженерія Національного університету Львівська політехніка. Отже, зараз ми перебуваємо у повномасштабній війні з Росією за волю і незалежність. Безумовно, ми переможемо у цій війні. Але скажіть, будь ласка, як нам далі жити з таким сусідом? Чи будувати стіну на кордоні, чи демілітаризована зона? І чи варто взагалі підтримувати будь-які дипломатичні відносини? Дякую. Perhaps Victoria, I can take this. Можливо, Вікторія, я можу тут дещо сказати. Знаєте, є чимало питань до нас, а що означає виграти війну, а що означає мир? І моя відповідь завжди така, що лише Україна, лише ви можете вирішувати, коли закінчиться оця війна. Не ми, а ніхто інший. Оце важливо, це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про мир, то ми не можемо говорити про мир без справедливості, не можемо говорити про мир без свободи, мир без територіальної цілісності і суверенітету. І якщо ми почнемо будь-які дискусії, а що буде далі, без проговорення оцих чітких позицій, то отоді Україна буде не з позиції сили говорити, а Путін досягне того, чого він хотів протягом цих 5 перших днів. Бо він що думав? Що Київ впаде? Що він вас подолає. А цього не сталося. І саме тому міжнародна спільнота і я, як президент Європейського парламенту, ми тиснемо на той факт, що було більше санкцій, більше військової допомоги, фінансової, логістичної допомоги, більше відновлення інвестицій в освіту, щоб у нас були більше там технологічних лідерів, студентства і так далі. Але ми прагнемо миру, дійсно, але цей мир можна здобути лише, коли ви виграєте, лише, коли цей мир буде на ваших умовах. І тут я можу вас запевнити, що Європейський парламент буде на 100% допомагати Україні. І хай там хто інший вам нічого іншого не говорить. Я на другу частину вашого запитання, як жити з таким сусідом?
Вони і будуть сусідами. Вони нікуди не дінуться. Ким бути нам? Перш за все, наш захист цивілізаційний і захист безпековий. Це ЄС і НАТО. Просто ми повинні стати, зробити потужно. Як би складно не було, ми там будемо. Це перший захист. І економічний, і безпековий. В цьому він буде. Друге – бути країною-переможцем. Це, я вважаю, найважливіше для України, тому що, якщо ми країна-переможець, я так вважаю, ми будемо в ЄС і в НАТО, і ми будемо суб'єктом. Дуже важливо змінити парадигму, яка була довгі-довгі роки, що нам потрібно зробити, і що ми своєю працею робимо. Ми робимо Україну потужним суб'єктом в Європі для того, щоб всі говорили, Україна, де це? Це біля Росії. Ні, для того, щоб всі говорили, Росія, де це? Це десь біля України. Отак ми повинні працювати і побудувати таку державу. Мене звати Христина, я є студенткою Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. І у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації розподіл на інтернатуру випускників медичних університетів буде відбуватись на відносно безпечних територіях нашої держави. Крім того, багато лікарів з тимчасово окупованих територій та нещодавно деокупованих територій працевлаштувались в закладах охорони здоров'я також на відносно безпечних територіях нашої держави. Тим самим зараз і в найближчому майбутньому буде дефіцит спеціалістів медичного напрямку, власне, на деокупованих територіях України. І мене, як майбутню лікарку і моїх колег, цікавить питання, чи є в держави, можливо, вже якісь плани, якщо, то яким чином держава компенсуватиме нестачу спеціалістів, власне, на деокупованих територіях України. Дякую. Ми, коли говоримо про недостатню кількість спеціалізованої медичної підготовки, то ви побачите, що це не тільки питання до України, це питання також для кожної країни, яка має складні чи різні географічні реалії, є сповнені населеними пунктами регіону, є регіони, які далекі від метрополій. Ви побачите, що з часом люди виїздять переважну кількість до більших міст, а от сільської місцевості переважає така урбанізація. Мої колеги з Європейського парламенту, які, власне, прийшли з різних регіонів Європи, вони сказали, що доступ має бути забезпечений як фундаментальне право для всіх. І от тут, особливо з того, що ви кажете, і ми це якраз, до речі, обговорювали, по онкології, по педіатрії, з дітьми у нас немає достатнього досвіду, ми недостатньо інвестували у дослідження. Тож ми, як Європа, вже відстаємо порівняно із, наприклад, Сполученими Штатами. Це те обговорення, яке точилося в минулому, і це буде якраз одна з інвестицій, яку необхідно зробити. Але те, що ви щойно сказали про доступ в цих всіх зонах, я думаю, що це те, що треба забезпечити. Можливо, я хотіла отримати питання, щось, можливо, по європейському парламенту, або я могла відповісти. Як ні, то напишіть мені. А краще приїздіть до європейського парламенту і працюйте там, бо скоро на вашій мові будуть всі розповідати. Скоро ви будете працювати в європейському парламенті, представляти свою країну там. One second, and we'll go. Я просто хочу додати про медицину нашої держави. Дивіться, зараз ми всі розуміємо, що таке волонтери. Волонтери всюди. І в медицині також. Всюди. І айтішники також, які керують дронами, не скажу де, але роблять велику роботу проти ворога. І кожен на своїй місці доби. 70, 80, 100 діб,
Я знаю такі лікарні, я там був, де вони лікували, звичайні лікарні, але становилися військовим шпиталем. Да? І військовий шпиталь, будь ласка, за, ну, тисячі людей були в перші дні і їм зберігали життя. Але все це потрібно, але все це волонтерство. І після того, як ми закінчимо війну, ніякого ноу-хау немає. Якщо ми хочемо зберегти медицину в нашій державі, якщо ми хочемо повернути фахівців, у нас є тільки один вихід – платити їм стільки, скільки сьогодні їм дають в Польщі, в інших державах. Немає іншої ніякої реформи. Це особисто моя думка, і ми будемо це робити. Іншого немає виходу. Дякую.